Усі, у мене ще не дуже такі вони є старі. Вітаю. Гніше, вітаю всіх любителів природи. Сьогодні я хочу показати ось свої Sharon Rose. А так десь вони називаються. Тут є інший сорт родовин. Сьогодні немає квіточок від цвіл. Це один. Це тут другий. Він рясний, гарний. Квіти великі. А цей у мене дуже гарний. Так? Він дуже симпатичний. Ось. Він ще малий корчик є, але вже він родить. Тут невідомо який, але буде мати надто якісь рясні квіти. Я покажу десь часом. Тут у мене маленький корчик є. Дуже маленький. Він поки що не у мене не цвів, не родив. І так далі. Так, тут бур'яни трошки заросли. Так, тут у мене ось такий, і він порожній. Ось він такий. Подібний до того попереднього, але він порожній. Так, тут у мене ось такий він є сорт. Він є повний, теж відцвів. Ось відцвів вже, ось такий повненький. Тут він такий оригінальний, тому що він з переливами такими. Бачите, ось він такий. Має по собі такі переливи. Теж має пупінок багато. Новий сорт. Тут ще один сорт є, теж ще не цвів. Тут ще один маленький є, теж не цвів. Це є такий, що всередині він повний. Сьогодні він... Ага, він має одну квіточку. Ось вона. Є. Ну, тут він дуже великий, гарний, але він сьогодні не має. Він зараз поки що ось має такі отакі, потім відкриваються такі бузкові він. Ось. І великі квіти дуже має. Цей теж у мене ще не цвів. Ось має один пуп'янок. Так, і ще не цвів він. Один пуп'янок. Ну що ж ти не здивайся. О, один пуп'янок має. А, тут ще є два. Як буде цвісти, я покажу. Так що я такий рядок посадила. Такий ряд посадила різних, тому що тут нічого не хоче рости. А ось це нормально росте. Може не так густо. І краще би вони були, якщо б в іншому місці були посаджені. Але поки що я їх хочу тут, щоб вони дали мені цвітіння. І тут гарно буде за стіною. Вони мають гарні бути. Ось. А цей дуже гарний. Так, красивий. Ну, що таке? Далеко знімайте, вже близько не хоче. Приблизько знімає, далеко не буде.